Хуст – розумне місто. Тут вже впровадили проект з аналогічною назвою. У центральній частині міста встановлені камери відеоспостереження, аби забезпечити спокій та безпеку, зокрема у темну пору доби. Торік і Хуський міський парк культури та відпочинку став центром безпечного дозвілля. У рамках проекту Smart City у парку встановлено систему відеоспостереження CBC та систему бездротового інтернет-доступу за технологією Wi-Fi. Реалізували проект спільно з ЄС ПРООН. Місцевий розвиток орієнтований на громаду 3. Загальна вартість більше 1 мільйона гривень. Камери вивели на центральний сервер як міськради, так і відділку поліції. До речі, у Хусті є й комунальне підприємство, яке безпосередньо і займається обслуговуванням систем відеонагляду. На даний момент у нас є установлені вже камери з відеоспостереження місць у паркові, в центрі міста. В центрі міста у нас 40 камер стоїть, у парку у нас 11 камер, а Avigilon – фірма канадська, яка має в собі відеоаналітику, тобто можна вибрати будь-який участок у парку і подивитися, що, чи були там якісь дії, люди щось ламали або не ламали. У центрі у нас більш дешеві камери, але в подальшому ми будемо розширяти систему. Крім того, у парку встановили і тривожну кнопку. За допомогою такого ноу-хау людина може викликати поліцію будь-якої миті. Однак наразі у рамках Smart City на черзі новий проект. Цей проект ми продовжуємо і дуже активно продовжуємо. Те, що ми відкрили у парку, це тільки, скажімо, перша частинка, початок Smart City або розумне місто, як його ще прийнято називати в народі. Ми цю роботу рухаємо далі. Значить, амбітний наш план, і ми вже близько до його розпочаття, це питання прокладення відеокамер на всіх в'їздах і виїздах з міста Хуст. Хуський міський голова каже, що в Ужгороді та Мукачеві такі камери вже встановлені. А місто над Тисою не має пасти задніх, тому нині активно працюють над цим. Незабаром місто Хуст стане не тільки розумним містом, а й безпечним, адже тут збираються встановити систему відеоспостереження на всіх в'їздах і виїздах. Вуличне спостереження вестиметься для того, аби поліцейські могли працювати над попередженням вчинення, у першу чергу, терористичних актів, диверсійних проявів, незаконних заволодінь транспортними засобами. Я думаю, до 1 грудня у нас буде вже повністю завершений проєкт. Його готовляють у місті Києві. Спеціальна проєктна організація, яка займається відеоспостереженням. Чому у Києві? Тому що з цією компанією ми починали працювати і по парку відкриття, коли ми робили розумне місто Smart City, і по центральній площі, і по інших моментам. Тому у нас вже є напрацьовані робота, відносини, і ми працюємо з ними. Тобто цей проєкт ми плануємо здійснювати в наступному році. Експертизу планують провести до кінця року, а вже у новому році проєкт реалізують. Дуже масштабний проєкт. Дуже великі кошти потребує, бо спочатку, щоб поставити камери на в'їзді, треба зробити мережу, основу, на яку буде це все кріпити. І поставимо на всіх виїздах камери, щоб реєструвати номера машин, які будуть в'їжджати і виїжджати з міста Хуст. Безпека, перш за все. Кошторисна вартість проекту наразі складає близько 2,5 мільйонів. Фінансуватиметься проект з кількох джерел. Частину коштів, а це 10-20% від загальної суми, планують виділити із міського бюджету. Однак на цьому реалізація проекту «Розумне місто» не припиниться.